бля! Ой! І двері тут стоїть. Не знаю. Дай мені того ланцюга, блядь! Дай мені того ведра! Хуя. Дай ведра, блядь! Да. Блядь, Назар, я зараз як вилежу, я нахуй заб'ю, блядь! Дай того ведра, блядь! А ти, сука! Я вас, сука, як мужики, блядь! Дай того ведра, блядь! Та дай ведра, блядь! Що, дебіл, блядь, дай ведра! Вась. Я не вилізу інакше, дай ведра того! О, блядь, я вас, сука, послухав, блядь! Я. Зараз я вилізу сам, блядь, як ти не втягав. Чекай, чекай.